Кінотеатр «Перемога» знову в центрі уваги. Цього разу його хочуть закрити, виявляється, з причини аварійності об'єкту. Муніципальна поліція склала припис, посилаючись на протокол комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Мукачівському міськвиконкомі номер 8 від 22 вересня. Вони зобов'язали закрити кінотеатр, не вказавши час для виконання цього припису. Цікаво, що на протоколі не вказана ні дата, ні його номер. До слова, згідно статуту, комунальне підприємство «Муніципальна поліція» не має повноважень закривати об'єкти. Не представила муніципальна поліція і жодних актів від органів місцевого самоврядування. Рішення міської ради, його виконавчого комітету або ж розпорядження міського голови, згідно якого муніципальна поліція мала право виконувати протокол комісії техногенно-екологічної безпеки. Також вони не пред'явили жодного акту технічного обстеження кінотеатру та висновку компетентних органів, які би вказували на аварійність будівлі або його конструктивних елементів. Відповідно, офіційних підстав для закриття кінотеатру немає. Нагадаємо, кінотеатр неодноразово проходив технічне обстеження і жодного разу в актах не зазначалося про його аварійний стан. Ремонт будівлі здійснювався у 2010 році, затверджений актом виконаних робіт і прийнятий міською радою. А дах відремонтований торік, тому про так звану аварійність не може йти мови. Жоден акт технічного обстеження і навіть експертна оцінка незалежного експерта з міста Ужгорода доводить і свідчить про інше, що стан задовільний. Жодного елемента або жодний елемент не є аварійним. Ну, саме як, наприклад, несучі конструкції або інші якісь важливі конструкції. На зауваження орендарів щодо недійсності протоколів представники муніципальної поліції сказали наступне. Ви прийшли сюди і не даєте нам нічого, для чого ви прийшли. Ви сказали нашому кіномеханіку, що ви прийшли закривати кінотеатр. Ми вам такого не говорили. Не говорили, ви не прийшли закривати кінотеатр. Ми вам такого, по-перше, не говорили, а ми тут стоїмо, дивимося, як дітки граються. Орендар кінотеатру в таких діях вбачає методи тиску та спроби розправитись з ним як з підприємцем та директором телеканалу М-Студіо, який здійснює незалежну політику. Мабуть, міській владі занадто не подобається наша принципова позиція. Ну, по-перше, мене як підприємця, який виконує в повному обсязі всі зобов'язання, які переді мною стоять. Ну, я особисто зв'язую, оскільки я ще керівником телекомпанії М-Студіо, я вважаю, і вже переконаний, що, мабуть, ця принципова позиція моя і телеканалу і є приводом для надуманих кроків, ну, мабуть, або навіть методом впливу, або майбутнього впливу на мене, як на керівника. Більше про захоплення кінотеатру дивіться у вечірньому випуску новин о 21:30.